Для кожного великого християнського свята існують окремі традиції. А у випадку з Україною ці традиції ще й відрізняються в залежності від регіону. Так, наприклад, на Святвечір у різних куточках нашої країни споконвіку існували різні звичаї та обряди. Та навіть на Прикарпатті окремі етнічні групи Святвечір та Різдво відзначали по-різному. Ми ж вирушили на Верховинщину, щоб дізнатися, як гуцули здавна святкували народження Ісуса Христа. Спершу ми вирушили у село Криворівня. І хоча цьогоріч природа навіть у горах зовсім не зимова, у тутешній церкві відчувається справжня атмосфера Різдва. А про традиції святвечора нам розповів отець Іван Рибарук. Найперше, здавна гуцули на святвечір перед тим, як накривати на стіл, клали під скатертину отаву. Така традиція збереглася й до наших днів. Отава є символом сіна, у якому народився Ісус Христос. Весь стіл застеляється отавою. Зараз уже дехто більш так усучаснюється, то ставлять отаву тільки під колач. Чому отава? Це символ стоянки, в якій Ісус народився, де, власне, сіно притрусила, в ясла положила, співаємо колядці. Оце такий також важливий момент. І гості, які прийшли до нас, вони здивовані, бо стіл не рівний. Тарілки криво трішки стоять, там стаканчики, все. І, власне, але в хаті неймовірний аромат і запах, звичайно, так. Отаву кладуть не лише під скатертину. У гуцулів є ще один обрядовий звичай, пов'язаний із сіном, який, згідно з віруваннями, має забезпечити плодоносний рік. Про це та інші гуцульські звичаї більше знає Параскева Павла Рашковська. Для того, щоб поспілкуватися із жінкою, ми вирушили у Верховину. Знаю, що Ісусик народився в сіні, це символізує народження Ісуса Христа сіно, але ще ми ставимо під стіл. Які малі діти в домі, вони залазять під стіл, сідають на сіно, бекають, мекають, кукурікають, аби в домі велося багато живності. Перед святвечором гуцули обов'язково відвідують цвинтар, щоб вшанувати померлих родичів. Далі йдуть до своїх хресних батьків, несуть їм 12 пісних страв. Ті ж віддячують похресникам солодощами. А перед самою вечерею обов'язково моляться. Трапезу розпочинає господар. Господар бере ложкою трішки куті і кидає в чотири кути хати, благословляючи хату. І є ще в багатьох сім'ях збереглося, що газда питається домочадців своїх так, чого не їсти, бо не можна. І аж після того, власне, тут якраз говориться про те, що запрошується до вечері душі померлих. Та з давніх часів на Гуцульщині зберігся ще один обряд, яким запрошують духи померлих до вечері. Згідно з дохристиянськими віруваннями гуцулів, духи померлих родичів обов'язково повинні бути присутніми на святковій трапезі. Ми набираємо 12 страв, ставимо на вікно і віримо, що відкриваються небеса і духи наших предків разом з нами вечерюють. Як навіть ми сідаємо до столу, ми продуваємо місце, де ми маємо сісти, щоб не присіли когось з наших духів. Люди всі залишають свячену вечерю теж для померлих, для душ померлих. Але вони залишають, а ми вже чекаємо на вечерю разом з нами духів. До святвечора за загальноприйнятою християнською традицією готують 12 пісних страв. Проте на Гуцульщині, окрім звичної котії, узвару, вареників та пампушок, готують й інші страви, притаманні лише цьому регіону. Ну, гуцульські страви унікальні, особливі. В них дуже багато в святому вечорі саме квашенини, і капусти, і білих грибів, і білих буряків. Книжі із квашеною капустою, і можуть бути із картоплею, і можуть бути з іншими начинками, але саме все це з пісними. Риба, але риба в нас запікається із грибами, із цибулею, яка томиться 3-4 години, дуже смачне блюдо. За святковою вечерею потрібно скуштувати усі 12 страв. Після того чекають колядників. Що є дуже важливо для Гуцульщини, у нас жінки і дівчата, власне, ходять колядувати саме на святий вечір. Бо потім, коли йдуть вже так звані дорослі колядники та колядницькі гурти, там тільки чоловіки ходять. Після святвечора гуцули залишають на столі горіти свічку. Це символ того, що у домі чекають на колядників. Андрій Соломка, Костянтин Ванжурак, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».